Неймовірно цікава і насичена весна на українському хуторі, про який ми показали аж 8 попередніх випусків, закінчилась. І тепер ми знову вирушаємо у веломандри до інших країн. Але спочатку разом з нашими друзями, менеджером Олексою та фотографом Кирилом, здійснимо гастрольну поїздку до Німеччини. Сюди ми були запрошені як музичний гурт «Фолькнери» для участі у відомому готичному фестивалі Wave Gothic Treffen. Після приземлення в Берліні ми одразу ж поїхали до Лейпціга, де й відбувався фестиваль. Тут нас поселили в готелі і до вечора ми мали вільний час. Ось нарешті ми вже приїхали в Лейпціг, і ще рік тому нас сюди запросили на готичний фестиваль. Я тоді одразу сказала так, і вже навіть про це забула, аж кілька місяців тому нам нагадали: німці, ну ви ж приїдете до нас, ми вас чекаємо. До нас на цьому готичному фестивалі, і це, як виявилося, найбільший готичний фестиваль в світі, виступав такий легендарний просто гурт, я їх дуже люблю, це «Кому вниз». І тепер ми фолькнери, які ми готи, я не знаю, але ок, німці так вирішили, вони захотіли нас запросити, і ми взагалі дуже раді, бо вперше будемо виступати для такої цікавої публіки. Це буде завтра, а сьогодні ми просто перебуваємо, досліджуємо, вивчаємо, дивимося Лейпціг. Перше наше відкриття в Лейпцигу, те, що так само точно, як на Галичині нашій, наприклад, в Стрию, в неділю все зачинено, ніхто не працює і нічого неможливо купити. А от центр міста вирував. Причому у нас склалося враження, що тут зібрались всі темні сили світу. Лейпциг виглядав як готична столиця світу. І ця дивна чорна атмосфера з моторошними та епатажними персонажами заполонила майже все місто. Для нас це було досить неочікувано, бо ми думали, що вся готичність обмежиться лише фестивалем, який відбувався за містом. А тут раптом отаке. І, як виявилось, таким Лейпціг стає щороку у дні проведення фестивалю. А наступного дня ми зіграли годинний концерт для німецької публіки. Час летить, не впинює галопом. 2 дні пролетіло як і вже їх нема. Ми відсвяткували наш готичний фестиваль, виступили, пофотографувались, познімалися і гайда вже знову їхати далі. Розкажи про готичний фестиваль. Що ти там робив? Готичний фестиваль – це дуже просто. Але я там був. Та мамі допомагала. На сцені? Так. Через горе є доле, не їде кове з України. Ще за кілька годин ми перелітаємо Альпи і опиняємося в Італії. Як ви пам'ятаєте, тут лишилися наші ровери. Welcome to Італія! Вона, звісно, суперспекотна. Після Німеччини тут зразу хочеться зануритися в море і просто плавати. Далі потягом ми дісталися міста Модена. Звідси і почнеться наша веломандрівка. Давай, Марко, помагай. Помагаємо мамі. Давай. І поїхали. Ну що, настав час вирушати далі в дорогу. Цього разу це Італія. Так, Маркусь? Їдемо зараз мандрувати по Італії? Скажи, будь ласка, тобі зняти капці чи будеш тут в капцях? А зараз вітродуйки не треба. Зараз максимум музику можеш собі включити. Буде зимно.
чао, рагацці! Знову привіт з Італії. Я думаю, що не тільки ви, а ми й самі вже скучили за нашими велосипедними мандрами. І зараз ми їх відновлюємо. Починаємо знову з Італії, тому що це країна, котрої не буває багато. І ми вирішили її більше дослідити, прокататися. І зараз ми їдемо на північ, почали від Модени, он щойно ми її покинули. Зараз 8 ранку і ми направляємось в напрямку Верони. І потім поїдемо довкола озера Гарда. Як ви знаєте, це найбільше озеро Італії і дуже-дуже красиве місце. Зараз їхали селом, а тепер звернули взагалі полями, їдемо. Дуже затишно, тихо, класно. За це я люблю Європу, що тут є велодоріжки і можна з'їжджати з дороги, з траси і собі кайфово їхати по таких малесеньких стежках. Марко, як справи? Нормально. Тобі подобається їхати? Назад. Ми зараз їздимо. Тут на велодоріжці дуже прикольні є лавочки, такі відпочинкові зони, можна так сказати. Бонджорно. Всі з нами вітаються. І ну, тобто продумано все. Тобто можна тут сісти, їдеш собі на велику, сідаєш, їш. Класно. Маркусю, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так ми рухалися увесь день крізь маленькі містечка й села по дуже красивій і спокійній місцевості серед виноградників та фермерських угідь. Загалом, як на перший день мандрівки, то їдеться прекрасно. І ми вже проїхали 50 кілометрів, а зараз обід, 1 година. І спека навіть так не відчувається. Зараз плюс 30, а відчуття досить прикольні, тому що вітер обдуває. І нема такої якоїсь млоскості чи якоїсь такої... млоскості. Це що за слово таке? Придумала я нове слово млоскості. Запам'ятали? Вчіть. Я буду придумувати нові українські слова. В одному із сіл трапилася цікава зустріч. Ciao. Ciao, Lei. Ciao, ciao. Ciao. Thank you Ciao, so much. bello. Uno per te e uno per lei. What? One for you it's and enough. one for... It's enough one. Thank Oh, you. no, We have. Ok. В Італії дуже сильно помітна присутність великої кількості емігрантів з чорних країн, тобто з Африки. Навіть в провінції і навіть в селах їх дуже багато, як на мене. Багато говорять про це, що це погане явище. Доволі багато людей так вважають. Я не збираюсь критикувати, ні захищати це явище, тому що не нам це робити, це не наша країна. Але щойно з нами стався дуже приємний випадок, який показав гостинність емігрантів. Ми зустріли сім'ю з Туніса, вони просто нас перестріли, майже не затягли додому, але дали нам води, фруктів. І це було справді класно. Просто для мандрівника такі моменти – це найкраще, що може бути в дорозі. Where you? Country? Ukraine. Ukraine. Yes. Ciao. Niente. Volete mangiare? Eat? Vuoi mangiare? No, thank you. Yeah. Eat. Ok. Yeah. What is your name? Abdelkader. Abdelkader. Vola. Nice to meet you. А ще за 20 кілометрів нас чекала вже запланована зустріч з людьми, з котрими ми познайомилися через Вамшаверс – онлайн-сервіс гостинності для веломандрівників. Окей, thank you. Yeah, have a good lunch. Yeah, see you. See you. See you. Ciao. У Роберто, до якого ми сьогодні їдемо, він хлопець з Вамшаверса. Сьогодні день народження виявилося, і зараз у нього святковий ланч. Містечко Квістелло, наче вимерло. Нікого немає на вулицях, тому що ми потрапили саме в час сієсти.
Скоро ми дісталися будинку Роберто і його чудової родини. Так почався один з найцікавіших вечорів в нашій мандрівці. У нас була чудова спільна вечеря з тутешньою традиційною кухнею. Ми багато спілкувалися і пізнавали життя італійців у глибинці. Капітан Марко теж мав компанію. А увечері ми всі разом гуляли містечком. Марко, ти чужі іграшки погубив. Марко. Аж до сутінок ми затрималися біля місцевого культурного центру разом з іншими мешканцями Квістелло. Тут з участю Роберто готувалося дещо цікаве для місцевих дітей. Роберто наступного понеділка буде робити таку активність для тінейджерів. Зараз тут зібралися тінейджери і їх вчать грати сучасних ігор. А він буде показувати, як вони в своєму дитинстві, якими іграми бавилися, коли робили там забавки з дерева, з будь-чого скла. Ну, тобто, що під руки попадалося, це була гра. А зараз уже є якісь там спеціальні ігри. А він хоче навчити їх, як з нічого можна зробити гру. А саме зараз відбувається така пробна версія з тих давніх ігор, про які розказував Роберто, яких він буде вчити дітей в понеділок. Наступного ранку ми залишили автограф на стіні в будинку нових друзів і рушили далі в дорогу. Роберто проїхався з нами кілька кілометрів. Ми їдемо знову по такій чарівній дорозі сільській. Вона навіть вважається веломаршрутом. Взагалі це було дуже класно перебувати минулий вечір і ніч в будинку Роберто. Ну, це родина справжніх таких корінних, провінційних, в хорошому сенсі слова, італійців. Тобто, як то кажуть, original Italians. І вони нам розповіли багато цікавого, таких цікавих фактів, які ми навряд чи би дізнались десь будь-де інше. Наприклад, коли ми вечеряли, вони сказали, ну ви думаєте, що їсти спагетті з соусом болоньєзе це дуже добре і це нормальна річ? Так от ні, справжні оригінальні італійці такого ніколи не їли і не їдять. Це було придумано тільки для усього світу. Now you are working, you are a job. Yeah. Mettiti la cravatta, su. Your office, dai. Краватки. In Ukraine same краватка. Cravatta, dai, mettiti la cravatta, su. Bene? Now you have a date. Don't forget. Ми мали неймовірний час в цих італійців і насправді круто, що є вам Showers, і що можна спілкуватися, так знайомитися з новими людьми, обмінюватися досвідами, енергіями, щастям, посмішками. Ще до того, як ми дісталися прекрасної Верони, Роберто підписався на наш YouTube-канал. До цього ж закликаємо і вас, друзі, адже тоді ви точно не пропустите наших наступних пригод.